дійсно символом спротиву став остров Зміїний. В перші дні війни ми пам'ятаємо це, як було, і дійсно подвиг наших моряків, які військових, які були на тому острові, тої людини, яка започаткувала афоризми, які я можу говорити, мені дозволено держава говорити, що російський корабль пішов нахуй, це нормально зараз в нашій країні так посилати всіх наших окупантів, які є на території України, став символом спротиву, і він їм залишається. Ви бачите, багато їх по всій країні білбордів і всіх знаків мерча, які є там, кофти і все, що може бути з цим символом. Є шкарпетки, ви знаєте, у нас в Полтаві компанія випускає. Я сам їх ношу і впевнений, що це всіх нас надихає на спротив, на боротьбу і на перемогу.